Лисиця та рак. Українська народна казка. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь і клешні точить, щоб гостріші були. «Здоров був раче», – каже йому лисичка, – «з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш?» Поздоровкався рак та й каже: «Я клешнями роблю те, що ти зубами, так треба, щоб гостріші були». А лисичка тоді йому: «Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив, як його ходити у світі, коли на ногах зуби. Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись теє і правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжимо до тієї осички, що стоїть онде на узліссі». Як так, то й так, каже лисиця, повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти, а рак, учепившись клешнями за хвіст лисички, підібрав усі 8 своїх ніг і гукнув: «Но!» Ось лисичка й подалася вподовж поля, добігає до осики, повернулася, щоб подивитися, а де той рак чимчикає, аж чує позад себе. «Та й забарилася ти, лисичко, я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш?» Дуже здивувалася лисичка, аж рота роззявила. «Чи то ж видано?» – каже, і більше не глузувала з рака.